Київстар, привіт, Київстар. Дякую, до речі, нашим друзям, компанії Київстар за підтримку сьогоднішнього концерту. Дякуємо всім вам за те, що ви сьогодні з нами. Що граємо далі, кажіть? Не чую? Ні, ну ви зразу з козирів пішли. Давайте ще щось трошки. Наприклад, листопад. У нас ще жовтень, але давайте листопад.